Створювати національний одяг з того, що потрапляло під руку, Валентина почала кілька років тому. Вивчила автентичні принципи національного одягу і стала строго дотримуватися цих канонів. Її вбрання настільки сподобалося односельцям, що майстрині навіть запропонували зробити показ колекції. Використовую тканини тільки натуральні, по-перше, а по-друге, що є, купляти, це плащ. Ось колір, який невероятний. Ось колір, який. Де зараз цих мокре, ось який колір. З пальто корсети, з брюк пояси із шахтарської натільної білизни, спідні довгі сорочки. Перед тим, як створити цілісне жіноче вбрання, Валентина Бєлік все продумає до дрібниць. Комбінує тканини, підбирає декор і фурнітуру. Каже, все повинно бути гармонійно. Одяг робить символічними оберегами. Червона калина. Ось чорний цвіт. Це цвіт землі. Це батько, це багатство, достаток сім'ї. Ось червоний колір, ось і ось. Це мати, це любов. Ось білий колір, це дівчина, яка росте в цій любові. Майже все майстриня шиє вручну. Вишивати сорочки допомагає дочка. Зараз у колекції 13 нарядів, у кожного своя назва. Оце любисток пахучий. Перший зробила для себе, розповідає майстриня. Потім не змогла зупинитися. Шила заради задоволення. Іноді наряди приміряли подруги. На мене подивись. Так, Люда, тебе не з тобою роботи роботи. Ну, я ж перший раз в манікенчі. А в мене серце розривалося. Кажу, не може бути, кажу, Олексіївна, це повинно цю всю красу бачить люди. Я кажу, давай хоч виставку роби, хоч іди що-небудь. Колекцію старовинного одягу побачили співробітниці Миколаївського будинку культури і запропонували Валентині Бєлік зробити справжній показ. Знайшли модели, підібрали музику. А дівчата 15-річні, після рваних джинсів, як вдягли такі костюми, вони кажуть, о, фукали спочатку, ой, ми не будемо це вдягати, а то таке у нас ось, ми не будемо. Поки смотрим, треба, щоб модна була модна. То коли вони вдягли, ось тут вони у нас фоткались кругом. Заплели пости. Що, ми набрали стільки лайків, це так класно, це так круто. Вже зараз свою колекцію Валентина Бєлік оцінює в 100 тисяч гривень. Але продавати наряди не збирається. Навпаки, планує шити й далі, щоб радувати українським етнічним одягом себе і оточуючих. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».